Адаптивний карантин в Україні уряд продовжив до 31 липня. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що таке рішення прийняли у зв'язку зі зростанням кількості хворих після послаблення обмежень. В окремих регіонах, якщо цього вимагатиме ситуація, карантин можуть посилювати. Адаптивний карантин і надалі передбачає заборону перебування у громадських місцях без індивідуальних засобів захисту. А в транспорті заборонятиметься перевезення пасажирів у більшій кількості, ніж передбачено місць для сидіння.